Так, всім привіт, банда. Сьогодні у нас такий день працьовий, то я б сказав, навіть насичений. Да? Чому? Як бачите, працюємо на грануляторі, звісно. Робимо корм. І водночас ще, що немаловажного, треба сіно перебувати. Блін, ну роботи прям купа, я хазяй. Заносив тухі. Ну, завалив цехи, по факту, тому що, блін, ну, роботи назбиралося і мусиш робити. У всіх такий продуктивний день, в один день вся робота, яка є, переробити треба, йо-моє. Мало того, що корм закінчується, сіно закінчується, треба тюків докупити. Да йо-моє, мало того, потрібно пару кроликів на тушонку вже, тому що тушонки немає, ну, блін. Ну, коротше, якийсь такий день, знаєте, один день, можна сказати, нема нічого робити, на інший купа роботи. Мало того, треба провакцинувати кролиць від кліща та глистів, ну, матушне поголів'я, скажімо так. І ще потрібно матричку розпакувати, я вам зніму відео, вже в слідуючих відео, я думаю, тому що я так багато інформації різної вам викидаю. Мало дивитись, не хочете дивитися, я так зрозумів. Чи не цікаво, чи що, я щось не розумію. Вроді би знімаю, щось розказую. Так що сьогодні працюємо, робимо корм. Гаряча пацанята, але зато яка твердюча. Так, значить, охолоджувач працює наш. От. Заодно розмішую корм, тому що є ще. Осталось два мішечка і... Можливо, завтра займусь, треба знову буде замішати. Ще сіна є на один раз, на 100 кілограмів. От, а далі треба ставати і все-таки оце сіно прибирати. Вон, опять 4 тюка є старішого такого сіна. От, видно світле. І є отава така класна, бачите? Така зелененька. От. Тому оце свіженьке, а це минулорічне ще. Значить, ми його поріжемо от, на сінорізочці. Так що такі от справи. Працюємо. Відпочивати нема коли. Бувають дні такі, що не встигаєш все зробити. Вроді би і кролика не так багато, але роботи вистачає завжди. Так, значить, дивіться, доробили вже кормик. Ціла бочечка, як обично, вийшлось. Такого якісного така. Тому свій корм робить звичайно круто. Чому? Це, по-перше, економія грошей. Дуже, я б сказав. Ви скажете, о, ти купив матрицю, там типу гроші викинув, ну, вона буде лежати. Да, вона буде лежати. Може рік-два. Але вона дешевше не стане. По-друге, якщо мені прийдеться щось робити, я достав іншу і роблю в будь-який момент. Тому вона окупається буквально за 2 місяці, щоб ви розуміли. Тому що корм у мене йде до 800 кг у місяць. І це рахуйте навіть по 6 гривень на тонні я економлю. От рахуйте, там 8-9 тисяч комплект, от, 150, він окупається. Тому вирішувати кожному, якби, чи треба вам воно, чи ні. От, але я б рекомендував. Тому що це, по-перше, якісний комбікор. Ви знаєте, що ви туди положили. От, і це вигідно тим, що ви стаєте в будь-який час, коли вам зручно.
і робите цей комбікорм. Не треба чекати, поки вас куплять кролів на определену суму, або позичати гроші, щоб закупити корма на місяць там вперед. Це, ну, немаловажно. Але є свої мінуси, звичайно. Оце, треба сіно різати. От. Треба перебивати на млинку. От. Пиль, плять макуху, висівку, сіно. О, тому, як то звичайно, все типу, треба працювати, але, ну, на жаль, в нас не буває так, щоб воно з неба падало. Якщо ви працюєте, хочете займатися, то вам потрібно. Кому було цікаво, підписуємось на канал, слідкуємо, дивимося відео, ставимо лайки, коментуємо.